Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Сьогодні ми будемо говорити із директором архіву Тернопільської області Федором Полянським. Скажіть, будь ласка, з якими викликами стикнувся архів із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Для працівників, перш за все, було таким шоком, несподіванкою. Всі задали десь приклади з Другої світової війни. Це ж таки, які документи, який склад документів потрібно готувати для евакуації. І це не обов'язково мала бути евакуація, але сама підготовка, тобто я скажу, що ніхто не відпрацьовував таких заходів, і це для нас стало таким завданням. І ми зрозуміли, що оскільки це Російська Федерація, тобто перше все це є документи українських націоналістів, далі ми говоримо про документи з якихось таких визначних історичних періодів державотворення України, і особисті дані. Тобто, і звичайно, що унікальні документи давні, тобто це також завжди було категорією, що в умовах війни, які були б, скажімо так, зацікавлені, викликали з тих чи інших окупаційних властей. І це одна категорія, а друга категорія – це є бібліотечний фонд, який у нас також дуже добре представлений і стародруками, і давніми виданнями. Тому це перше завдання було скласти все ж таки цей список документів і бібліотечних видань для того, щоб ми розуміли, що як випадку чогось наближення, скажімо, бойових дій до Тернополя, що ми могли би це зробити. Друге, завжди, знаєте, так, друге виникає, це, але насправді воно є перше, це безпека працівників. Було проведено навчання з надзвичайної ситуації, як діяти при надзвичайній ситуації, при пожежі. Ви ці виклики, як вважаєте, подолали? Збереження документів, евакуація найбільш цінного і збереження людського ресурсу? Я скажу, що страхи, ті, які виникли, звичайно, що були подолані, і досить швидко в процесі, кажемо, спільної діяльності, в процесі роботи, вони завжди це все, скажімо, обговорення, навіть саме обговорення того чи іншого якогось страху, це вже десь шлях до подолання цього страху, тому це було зроблено. Пізніше, вже коли ми зрозуміли, що і ракетні удари, тобто ми облаштували в нашому, може таки, приміщенні укриття з виведенням і радіоточки, і запасом води. Це укриття тут, скажіть, будь ласка, воно лише для працівників чи для тих людей, які працюють тут у читальному залі? Ні, це укриття тільки для працівників читального залу. Тобто читальний зал на початку був закритий, і пізніше тільки вже, коли ми отримали відповідь Тернопільської міської ради про найближче укриття, тоді ми вже з цими рекомендаціями відкрили наш читальний зал, і таким чином ми працювали в цьому напрямку, щоб, скажімо, відновити цей доступ до документів для користувачів читального залу. З іншої сторони, наша робота вже так побудована, коли ми в війну заходили фактично з карантину, і певні дії були зроблені для того, щоб архів не був суто якась скарбниця для зберігання документів, але як і соціокомунікативна установа, і фактично на нашому сайті є опубліковані описи фондів до 39-го року всі, десь 30% періоду радянського періоду, є взірці запитів, є у нас канали такої комунікації, як меседж, де можна написати питання, яке цікавить, і наші працівники дають відповідь. Розумієте, архів – це не тільки якби для досліджень історії, а фактично це ми безпосередньо працюємо, і дуже багато це виконання різних запитів. Особливо соціально-правових запитів – це коли людина або йде на пенсію, або для підтвердження трудового стажу, або інше, тобто якийсь факт народження потрібно для тих чи інших якихось нотаріальних дій. Тому ми виконуємо запити, і фактично це лінія виконання запитів у нас не переривалася. Навіть той час, коли були відключені електроенергії, тобто, знову ж таки, було побудовано таким чином, що працюємо, наприклад, світловий день, коли ми працюємо з документами, виписуємо, є світло, значить, включаємо і працюємо вже на комп'ютерах. Тому це дозволяє, скажімо, даний вид роботи і таку роботу проводити. З настанням холодів потрібно було, знову ж таки, за допомогою благодійників і наші такі налагоджені роботі, нам вдалося підключити електрогенератор, і фактично система опалення, яка в нас працює, оскільки вона автономна, також вдалося десь, скажімо, це питання вирішити. Скажу так, нелегкий був рік, але з основними викликами, мені здається, ми справилися. Збереження національної пам'яті – це європейська практика.
На вашу думку, наскільки зараз держава свідома того, що документи і цінні артефакти потрібно зберігати, адже із війною, із повномасштабним вторгненням є загроза того, що частину документів можна втратити і втрачено вже дуже багато? Для того, щоб людина знала, хто вона така є, потрібна національна пам'ять. Будь-якій організації є архів, і не завжди там порядковані документи згідно тих нормативно-правових актів, наприклад, останні там 5 років чи 10. Тобто є таке, що і ми бачимо, що і 40-х років, не будемо казати про які установи, але є такі випадки, що ще не порядковані, і зараз цей процес дуже інтенсивно проходить. Для того, щоб зберегти, потрібно знати, що є. Тобто потрібно його скласти описи, порядкувати дані справи. І це і перший, скажімо так, крок. Друге, якщо ми знаємо, що у нас є по обліку, тоді ми забезпечуємо цей комплекс заходів, охорона, пожежна сигналізація, наступне. Третє, це дуже зараз активно, скажімо, такий тренд, це оцифрування. Фактично, це все, що вже збережено, що є обліковано і потребує в такому висвітленні через в форматі 24/7. Дійсно, сьогодні, фактично, останні, скажімо так, 5-10 років високі темпи оцифрування. А скажіть у відсотковому еквіваленті, Федоро, якщо взяти всю спадщину архіву, скільки відсотків оцифровано? Знаєте, в відсотках, де не дуже добра цифра, я скажу інше, підійду, що не потребує оцифрування вся спадщина. Я думаю, я все ж таки, знаєте, схиляюся до думки, що ті документи, які є дуже важливими чи унікальними, вони потребують перш за все не те, що оцифрування, а мікрофільмування. Тому що цифри ми не знаємо, скільки назбирається, а плівка страхового фонду, вона зберігається, скажімо, 100 років гарантійна. Ви маєте для цього обладнання, ресурс людський? Оцифрування, тобто, як показує вже сьогоднішня практика, це також є дієвий засіб для збереження фондів. І фактично, дуже багато наших колег з Донеччини, Луганщини, фактично, це є пріоритетним заданням оцифрування, ну і не тільки, вже майже вся Україна, щоб оцифрувати і зберігати на захищених серверах, не тільки в Україні, а можливо, підписані, чи є можливості підписання угод з різними державами, і вони це раду, скажімо, прихильно десь так ставляться до цього нашого питання. Ви згадували про важливі документи, які потребують першочергового оцифрування. То воно у вас рухається? Є програма оцифрування фондів, і ми зараз взяли першочергово – це описи фондів. Тобто для того, щоб дослідник зрозумів, перш за все, що у нас зберігається. Далі ще вдосконалення самих цих описів і перевірка наявності справ. На сьогоднішній день ми, кажемо, в різних є проєктах. І один з таких, який буде повномасштабний і, власне, скажімо, десь охопить не тільки архівну галузь Тернопільської області, але вже, в принципі, він працює в межах України. Це в міжнародному проєкті «The Family Search» з американською компанією. Є підписана генеральна угода між Family Search і Державною архівною службою. Я би десь звернув увагу на таке джерело, як ревізькі казки. Тобто це є такий поіменний опис населення, який проводився в Російській імперії. І в нас є такі списки населення по Кременеччині, якщо говорити, 1811-1850-х років і 80-х. Тобто і свого часу, оскільки вони були розшитими, і тут такі великі талмуди по 800 сторінок і так далі, і оскільки були розшиті, в читальний зал не давалося. На сьогоднішній день вони є оцифровані на нашому сайті, і дослідники генеалогії даного періоду, даної території, така Кременеччини, вони можуть спокійно зайти, подивитися, працювати. Розкажіть, що саме вам передавали благодійники зі світу, що для вас було найбільш необхідним, як ви це використовуєте? Дуже добре нашим другом є така пані Наталія Латицька. Вона є спеціалістом Інституту імені Пілецького, з яким у нас підписаний меморандум. Вона очолює берлінське відділення, і коли почалась війна, то вона нам, було у нас, і розказувала ці всі речі, то працівники німецького архіву плакали і кажуть, чим ми можемо вам перш за все допомогти. В перших місяцях, скажімо, такої нашої співпраці було доставлено нам великій кількості архівні коробки,
Архівні коробки – це так, для до слова, це можна пакувати або картонувати, скажімо ж таки, для збереження архівних справ. Долучилися і архіви Польщі, і архів Акт Нових, архів Примишля. І з розумінням дирекції польських архівів нам частину дали сталажного обладнання. Пізніше, скажімо, в будь-якому випадку дуже дефіцитом є, це є мікролетний папір. Усім, хто дивиться Суспільне, нагадаю, що ми спілкуємося із директором архіву Тернопільської області Федором Полянським. Якими документами ви найбільше пишаєтеся, які зберігаються в архіві? Буквально давайте скажіть або про три великих архіви, або про три документи, чи про три проекти, які у вас є. Я скажу, що кожен архівіст пишається кожним аркушем даної справи, і кожен аркуш є цінним. Гордість цього державного архіву, звичайно, що це є документи фонду Почаївська лавра. Документи датуються з 16 століття по 1939 рік, майже 10 тисяч днів зберігання. І це є унікальні документи з, скажімо так, історії становлення, розвитку самої Почаївської лаври як такої, і в тому числі і Почаївського монастиря. Наскільки зараз на фоні релігійних процесів став затребуваний цей архів, який стосується Почаївської лаври? Він не є затребуваним, тому що ті дослідники, які працювали, вони фактично вже опрацьовані, каже, дослідні масиві документів. У нас є документи, які стосуються якраз російського вже поневолення, і тут окремі справи, то тут потрібно вишукувати, скажімо, оцей давніший період, якщо ми говоримо про Василянське або період Греко-католицької церкви. Давайте ще два. Далі ревізькі казки, тобто це, ну, скажімо, 1811, перепис населення, 1850-80 роки, підходячи плавно до третього пасту, це є дійсно документи аналогічного характеру. Ми говоримо про метричні книги, і фактично, якщо перше хобі – це є садівництво, так? То друге хобі в світі – це є генеалогія. І коли не знав там 5 колін свого родоводу, то фактично не міг ні бути одруженим, нічого йти заміж. Тому я думаю, що ця традиція повертається, і на сьогодні великий запит, власне, на інформацію, яка зберігається в метричних книгах, чи греко-католицька, чи православна, чи, скажімо, римо-католиків, чи актах реєстрації цивільного стану, чи ми в Горму, та, яка в синагогах, яка відкладалася дана інформація. Тому сьогодні дійсно шалений бум, її спостерігається в межах України. Певно, це пояснює з тим, що багатометричні книги фактично стали в вільному доступі. Свого часу вони зберігалися в системі РАЦ, і вони мали, кажу так, для службового користування гриф і не завжди використовувалися. Сьогодні вільний доступ, і не завжди можна було колись, кажу, підкреслити цей генеалогічний зв'язок, хто твій там прадід, так далі, потрібно пошукати по тому ж селу. А як починаєш шукати про своє, знаходиш там якісь родичі, інші, може просто однофамільці, які потім виявилися родичами, або навпаки, я думаю, що родичі, а то однофамільці. На червень припадає професійне свято архівістів, Міжнародний день архівів. Я вам дякую за розмову і бажаю, аби ви почувалися європейським архівом, аби у вас були сила і наснага зберігати і примножувати те, що формує українську національну пам'ять. Дуже дякую. Нагадаю, ми спілкувалися із директором архіву Тернопільської області Федором Полянським.